У Дніпрі працює унікальний міський реабілітаційний центр. У ньому воїни ЗСУ після отриманих травм, безлічі операцій з ампутаціями розробляють м'язи. Заново вчаться ходити, користуватися предметами побуту. Один з пацієнтів центру – Ростислав. Хлопець дістав поранення у лютому цього року. Після поранення воїна спочатку доставили до лікарні у Дніпрі. Там лікарі ампутували йому ноги. Після захисника перевели до реабілітаційного центру, де він зараз понад місяць проходить лікування. Спочатку за тут місто ми займаємося. Не рануємося, ми пожається розтягуємо культі, щоб мишці не застаювалися, тому що я місяць просто пролежав. У мене не піднімалися вони толком. Потім в другому залі на фізичне упражнення прес, біцепс, трицепс, спину закачую, тому що саме головне, у мене висока ампутація, і мені треба буде. Все одно я буду на спину йти. Тому треба закачувати спину повністю. Головна мета реабілітації – повернення пацієнта до нормального життя. Програма для кожного розробляється окремо, в залежності від отриманих уражень та запиту, який має пацієнт. Ізначально статні протези навчиться передвигатися хоча б спочатку з мивицями, потім вже без них. Да. Ну, звісно, це буде складно, це буде непростий. А що, в мене вибори? В реабілітаційному центрі з кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда. Це неймовірні люди, які працюють 24/7 заради повернення героїв до нормального життя.